Вітаю, Одещина. Сьогодні ворог наніс ракетний удар двома ракетами по непрацюючому мосту через Дністровський лиман, Міс зазнав додаткових серйозних пошкоджень. Але третя ракета була збита нашими підрозділами протиповітряної оборони. На щастя, постраждалих немає. Нещодавно організували транспортування групи дітей з інвалідністю та одиноких матерів з дітьми до Німеччини. Де нашими західними партнерами для них були створені умови для проходження реабілітації в одному з найкращих центрів. Також сьогодні зустрівся з головою Сабофісу управління Верховного комісара ООН у справах біженців. Обговорили реалізацію нової програми при надзвичайних ситуаціях, спланували посилення співпраці з ООН в Одеській області для вирішення потреб громадян, які вимушені покидати свої домівки через бойові дії. Тихає всім ночі, все буде Україна.